Всім привіт! Вгадайте, що це я таке роблю? Підказка – це лимонна кислота. І зараз я її буду варити. І десь хочу вам показати, поки ви думаєте, що я буду зараз з нею робити. Я не могла відкрити банку і тому перевернула її так, щоб відтягнути краї кришки ножом і побачила хут. Уявляєте, це мені Уфу подарувало вже давно-давно. Для того, щоб вологість не набиралась у лимонну кислоту, вони клали нохут, і він забирає всю вологість. Ось такий вам лайфхак. Остання ковбаса. Я навіть зробила дуже великі шматки хліба, знаєте, щоб так, ну, розсмакувати. Чи, я не знаю, розтягнути задоволення, але так. Все, оце зараз йде запікатися. Сиру вже немає, але повірте, і без сиру дуже смачно. Тому що ковбаса дуже смачна. І, до речі, масло у Туреччині я не люблю купувати в магазинах, тому що воно як маргарин. А ось це з базару, воно є солене, є середньої солености і є не солене. Я беру середньої солености, і хто, ну, якби кому як подобається, але чесно вам скажу, оце масло. А те, що в магазинах, часто це не масло, це маргарин. Маргарин я не рекомендую нікому їсти. Краще вже взагалі тоді не їсти. Добре, йдемо запікатися. Йдемо запікатися. Нібито Юля йде запікатися. Ну, я нібито. Готові дуже смачні бутерброди. Зараз Юля їх втопче за 2 хвилини. Це вже друга тарілка і остання. Ще раз хочу подякувати і Наталії, і Дмитрію за такий подарунок, і всім моїм підписникам, які привозять такі чудові вироби, і кондитерські, і ковбасні. Дуже вам дякую. Тому що, ну, звичайно, тут, в Туреччині, ми такого знайти не можемо. Ну, тут навіть приблизно такого нема. Суджук – це настільки, ну, я навіть не знаю, що їм порівняти, ну, це взагалі небо і земля. Тому всім смачного і дякую. Я думаю, більшість догадалась, для чого я заварювала лимонну кислоту. Так, щоб вимити пральну машину. Це робиться, дехто каже, раз в 3 місяці, дехто каже, раз в рік. І я почитала в коментарях, що такий Дмитрій написав, Михалич, якщо ви будете це робити раз в 3 місяці, то майстри по ремонту пральних машин вам скажуть дякую. Чим частіше ви використовуєте лимонну кислоту, тим швидше руйнується крестовина, яка тримає внутрішній бак. І крестовина, яка вона зроблена з силуміна. Цитата, тому що я ж не розумію, розумієте, я не майстер. А я, щоб ви зрозуміли, настільки Юля Валінок, не робила цього ні разу. Так, Таня мене запитала, каже, ти чим чистиш? Я кажу, нічим. Вона каже, браво. Але вона чистить дуже часто, і в неї вже ламалась машинка, правда, я її не запитувала, скільки в неї вона, може, вона 10 років, Юля, то це нормально. Коротше, що ми робимо? Ви бачили, я столову ложку навіть з Юрочкою взяла. Чому так води? Тому що я думала, що в мене якраз ще й каструля трішечки відмилися, але нічого там, ну, не допомогло. Я надіюсь, цього буде достатньо для пральної машини. Заливаємо і ставимо на найбільшу програму, яку лише можна. Чому я не використовую хімічних засобів, які продаються в магазинах? Можна було б, але воно може недобре вимиватися. Оп, пішло. Недобре вимиватися і залишатися на речах. Це я також вичитала. А лимонна кислота, ну, це також хімія. Але кажуть, що, можливо, не така сильна. Не знаю. Напишіть, будь ласка, як ви чистите машинку. Бачите, в мене чомусь... Оце я дуже довго... Я тут варила... На паску яйця в цибулі, і от все вимила, а оце не можу ніяк відмити. Скажіть, будь ласка, як мені це відмити? Різними засобами пробували, нічого мені не виходить. Ну, така я господарка, ви вже зрозуміли. Юля Житас господарка. Ось, і ми ставимо на найбільшу програму, яка в нас є. Тут взагалі є. Так, яка в нас тут є? 95. Я думаю, може, не треба на саму велику викрутку? Що ми там викручувати то будемо? Мені здається, достатньо на 400. Правда? Навіщо, щоб барабан? Ну, деколи як стукає той барабан, мені аж страшно робиться. Ну, у мене машинка 5-й рік.
Так, почекайте. Супер-еко, найвища температура. По Муклу 2,28, а супер-еко година 57. Ні. Аутдор Гіслер. Ну, це теж дуже грязні речі. Ну, теж, я думаю, що от 2,25 мені якраз... Ану, синтетік. 2. Коротше, залишаємо на помуклу. Так, і, напевно, 400 достатньо буде. Не треба ганяти електрику. Ну, почали. Все, зараз буде... Перший раз. Я знаю, дивіться, що отут треба відкривати, чистити. Я не можу. У мене не виходить. Я не знаю чому. Я, коротше, вже як тільки не пробувала, воно не відкривається. Але я знаю, що там теж треба так відкручувати. В готелі в нас була машинка, ми так чистили її. Ну, коротше, поїхали у чесні роботи. Ви уявляєте, у нас така погода. Я розумію, що це вже вересень. На хвилиночку, Юля. Зачекайте, це вересень чи жовтень? Юля, який сьогодні місяць? Так, зачекайте. Юля, я перепрошую, зараз вже жовтень. Все. Це вже добрий вечір хліборобам, або вже ку-ку, або привіт дурдом. Я не знаю, уявляєте? Ну, ви подивіться, ну така погода, ви подивіться. Ну, хіба можна подумати, що це жовтень? Де жовте листя? Алло, жовте листя має бути, де воно? Як кобила, так і єсть. Ну, тут нічого ж не помінялося в нас. І по температурі взагалі теплинь. Просто я чому вирішила вам показати, що в нас хмаринки. Юля, у вас жовтні хмаринки. Та ти що? Ну, чесно кажучи, у нас і жовтні, в принципі, це рідко буває. Колись були дуже такі довгі затяжні дощі. Ну, це років 17 назад. І то, я не знаю, чи в Манавгаті це, чи в Анталі це було в Манавгаті. Так що не було видно сусіда, вибачте, який біля тебе стоїть. А зараз ні. Уявляєте? Оце вийшли хмаринки, і Юлічка так от трішечки розчулилась. Дивіться, в когось хустинка полетіла. Люди милі. Це, напевно, в мене полетіла. Я з церкви брала хусточки, прала, і, напевно, ця відлетіла. Молодець. Я зараз піду перевірю. Це було пару днів назад. І моя ця лежить. Оце я точно знаю, що це моя прищіпка. Це Юля, тупай вниз. Стидоця. Стидоця. Дякую вам, хоч побачили, що хустинку Юля втратила. Я думаю, що це все-таки з церкви. Господи, прости. Так, ну я думаю, що не буде дощу. Хоча я все зняла на всякий випадок. Вибачте, Юля сьогодні не вмита. Ні, ну зранку я розчесалася. Так, коротше, йдемо. Якраз винесу сміття, тому що Юля вчора прибирала, знаєте, а винести сміття навіщо? І так нормально. Бачите, з правої сторони у мене пекарня. Відразу сміття йде. Ну, не дуже гарне, напевно, видовище, але зате дуже швидко. І відразу фрукти, овочі, і он А101, і там далі БІМ, навіть звідси видно. Бачите, А101 і БІМ. Дуже, дуже хороший район. О, діти махають руками. Я не можу з цими дітьми. Ви не уявляєте, як тепло. Я в літній сукні, і мені взагалі не холодно. Ого, в нас тут стільки мотоциклів. Я навіть не бачила, тому що мені з балкону не видно. А сюди я не заходжу. Хотіла тут дерево посадити, воно вже все. Все пропало. Так, молодець, Юля. Я лише не можу зрозуміти, яким чином, тому що я ж все. Ну, їх було дуже багато, знаєте, їх десь 50 штук. Різних нас дівчатка поприносили. Так, це моя. Така пальма тут гарна, бугенвілля тут гарна. Бачите? Висаджують вазони. Тут щось воно там плететься собі. Щось воно загинуло тут і трішки. Ну, такий садовод-любитель, як і я. Ой, якщо вам подобається зі мною гуляти, ставте вподобайлик, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал. Україночка у Туреччині. Киця Мура, де ти була? Я чекав, я шукав, я гукав, а ти не чула. Така красуня, красуня така. Ой. Мамочка, да ладно, серйозно. Я знаю, чому у нас такі мотоциклі, все не наші. Тому що через дорогу моя сусідка знизу з чоловіком відкрили магазин, ну, БУ.
мотобайків, і вони продають. І це, напевно, всі з того магазину. Тому що я думаю, ну не може бути. В нас всі такі, знаєте, ну скажімо так, людям, яким за 40, не будуть вони ганяти на таких. Так, це з того магазину, тепер все зрозуміло, бачите. Ну, привозять їм, вони ремонтують і продають. Навіть з хустиночкою залишили. Тепер ясно.